На ефірному годинку 16:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Олександр Полуєв. Вітаю. 26-річного патрульного відправили під цілодобовий домашній арешт. Раніше йому повідомили про підозру у скоєнні смертельної ДТП на київській трасі в районі КП «Дачне». Нагадаю, трагедія відбулася 5 березня увечері. Патрульні поліцейські на службовій автівці перетинали заднім ходом дорогу в районі зважувального комплексу. В цей момент у них влетіла Hyundai Sonata, яка рухалась в бік Одеси. Корейський седан відлетів у відбійник. Один з пасажирів помер на місці. Загиблим виявився 32-річний лейтенант поліції з Вінницької області. А водія та двох інших пасажирів, теж правоохоронців, з тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Патрульним з Toyota Prius теж знадобилась медична допомога. Оттуда, з Києва. З Києва. Туда, його, да. Туда. А вот эти? А эти, наверное, То есть они нарушили? Да, они нарушили. И на скорости, я понял. На скорости, получается, он идет в Ильиной, занесло бетон, и это, как говорят многие, вот бетон. Да, занесло его. Три людини постраждали внаслідок стрілянини біля ресторану «Ваніті» на Катерининській. Як повідомили у поліції, повідомлення про бійку між двома компаніями із застосуванням вогнепальної зброї надійшло у неділю вранці. Під час сутички чоловік 1989 року народження дістав травматичний пістолет та почав стріляти. Непроникні поранення отримало щонайменше троє учасників інциденту. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. 298 випадків захворювання на COVID-19 виявили за минулу добу в Одеській області. Загалом по країні захворіли 5572 особи. 1734 людини одужали, 106 не впорались з наслідками хвороби та загинули. Додам, також за минулу добу отримали щеплення 1279 українців, а усього по Україні вакциновано вже 17037 людей. В Одесу з британського графства Кент намагалися провести дорогоцінний хрест під виглядом вживаної біжутерії. Київські митники вилучили в звичайній бандеролі хрест з 300 діамантів та рубінів. На експертизі визначили, що прикраса оцінюється у 4200 фунтів стерлінгів або 161 тисячу гривень, хоча в декларації вартість вказали 57 фунтів. Київська митниця склала протокол про порушення, який передбачає накладання штрафу в розмірі 100% вартості товару. Тріщини від підлоги до стелі та величезна прірва у дворі. Будинок на Базарній, 93. От-от впаде, скаржаться місцеві мешканці. Люди живуть у постійній напрузі, ледь не щомиті очікують обвалення, та комунальники ніяк не реагують на численні звернення. У квартирах місцевих мешканців побувала Ксенія Сітінська. Чудесенько, тріщини красиві. Все. Базарна, 93, самий центр міста. Віктор веде нас до своєї квартири на першому поверсі будинку, який, до речі, є пам'яткою історії. Від підлоги до стелі тут тягнуться тріщини. Найстрашніша схована за килимом на опорній стіні, яка, по суті, тримає весь будинок. Ми-то так. Ми тут живемо. Я ще з маленьким дитином. 25 років, у мене дитинок. Я живу, ось це моя квартира. Уся квартира у так званих маячках. Ці відмітки ставлять комунальники на аварійні місця. Люди живуть тут у постійній напрузі, готуються до обвалення. Головне, щоб вдома нікого не було. Тобто, навіть коли було землетрясіння в якому-то там році, ми з мамою навіть брали документи, ставили тут на виході, тому що ми прекрасно розуміли, що якщо буде хороші бали, то ми будемо про ми просто тут ставили, і якщо що, ми були не готові вийти. На другому поверсі ще гірше. В одній із кімнат ніхто не живе, бо просто страшно. Через поступове руйнування будинку тут навіть вирвало двері. А окна ми відкрити не можемо, тому що вони повні. Якщо я відкрию, просто там все завалиться. І ми не закроємо взагалі. Вот у нас розійшлося. Ну, вот відходить же, видно. Невооруженим глазом. Просто видно. Ми вже почали вивалюватися, коробка почала вивалюватися. Вот. Здесь не только вертикальные, здесь еще и горизонтальная трещина. Это за последний год она увеличилась на 3 сантиметра. Даже, ну не за последний год, даже за, ну, на каких-то полгода.
Тут теж купа маячків. Деякі з них вже покрилися тріщинами. На останнє звернення людей комунальники відповіли, що грошей на ремонт будівлі немає, бо нібито вже полагодили дах. Та це неправда, кажуть місцеві. Вони натягнули целофан, який просто оборвався. Просто натягнули целофан. Ремонту ніякого тут не було. От я тут більше 20 років, ніякого ремонту тут не було. Через численні тріщини взимку тут дуже холодно. Під час кожного дощу квартиру заливає водою, хоча комуналка виходить недешева. За що платити? За 3,5? Ну, за що платити? Зимою ви собі не представляєте, як ми пережили цей холод. Просто. Зі всіх сторон дують. Нічого не можна. Ну, як мені це все заліпити? Невозможно просто. Ребенок уходила, просто жила у моєї подруги, тому що, щоб хоча б їй не було холодно. У меня, конечно, долги. Я сейчас работу как бы потеряла по состоянию здоровья. Полгода я так подрабатываю, ну, вот, чтобы просто мы не умерли с голоду. Ну, как можно платить? Тетяна зверталась по допомогу до комунальників ще коли була вагітна. Зараз її дитині вже 15 років. З того часу у будинку жодних змін. Я 20 років проработала на водоканалі. Извините, занималась трубами, металлом, когда какие-то аварийные ситуации, тем более. И в конечном итоге я же работала на город, но в свое-то время я работала на город, а не на себя, там не частный предприниматель. Я работала на город, но об этом никто не помнит, и мы вообще никому, по-моему, не нужны. В критичному стані тут три квартири. Понад 10 років тому людям пропонували переселитися або у гуртожиток, або у готель. Та без жодних гарантій. Ніхто не обіцяв полагодити будинок. А втрачати житло без надії на повернення люди не готові. Посеред двору нещодавно провалився асфальт. І єдине, що поки зробили комунальники – просто виставили навколо проваля сигнальні стрічки. Ксенія Сітінська, Денис Ларко, 7 канал. Довели до нервового зриву та вигнали на вулицю без верхнього одягу. Такий подарунок до 8 березня отримала літня одеситка від колекторів. Причина всьому – кредит під заставу квартири 15-річної давності. Від збанкрутілого банку його передали до різних фінансових установ. В останній вирішили забрати закладене житло силою. Як саме діють колектори і чи вдалося одеситці відстояти своє житло, розкажуть мої колеги. Я же говорю, это страшное дело. Они сами в квартиру идут и не запускают, закрываются, не пускают даже на 10 минут взять какие-то вещи или лекарства. Згадуючи нещодавній інцидент, Олександра Анатоліївна одразу нервує. Вона розповідає, посеред дня до її квартири прийшли невідомі чоловіки та почали ламати замки. На це пішли лічені хвилини. Щойно відкрили двері, молодики почали доводити жінці, що на вулиці її чекає син, аби та вийшла. Я говорю, не надо мне вести, пусть он поднимется сюда, чтобы я его видела. Они все-таки меня потянули на низ, а там вышло, никого нету. Они обманули меня, обманом потащили на низ, голую, босую, все. Її син Володимир у цей час був в іншому районі міста. Про випадок дізнався від сусідів. Ті почули крики і одразу зателефонували йому. Але поки Володимир доїхав, було вже запізно. За словами чоловіка, це вже четвертий візит колекторів за останні півроку. Осінню був такий же взлом. У мене є фотографії, є відео о том, що поліція стояла, бездействовала. Нас повністю, короче, как бы взломали замки, мать теж вигнали. А ми два дні не могли попасти в квартиру. Володимир додає, що іноді колектори відкриють двері, одразу встановлюють нові замки. Після чого потрапити до квартири неможливо. Навіть для того, щоб забрати документи та інші речі. А під час одного з візитів колекторів з будинку навіть встигли винести частину меблів. Борисевичі розказують, причина постійних візитів колекторів – їхній кредит. Ще у 2005 році вони отримали доларову позику під заставу квартири. Укрсоцбанк, який тоді видав їм гроші, закрили. А їхні кредитні зобов'язання перейшли до іншого банку. З того часу родина Борисевичів знаходиться у судовій тяганині і воює за власне житло з колекторами. Моєї власності ніхто не відміняв, і рішення суду на виселення у них немає.
Цього разу родині Борисовичів пощастило. Про інцидент дізналися у прийомній одного з нардепів. Майже одразу на місце прибув помічник народного депутата. Разом з правоохоронцями Андрій витребував у невідомих молодиків рішення суду на виселення або інші документи. После того, как проверили документы, все ли как-то, как они говорят, оказалось, что это все ерунда, как они сказали, это ошибка, и документов никаких у них нет. Да. Після цього колектори все ж таки пішли. Та як зазначає Андрій, вони, скоріш за все, повернуться. І такі випадки в Одесі не поодинокі. Адже робота колекторських агенцій повноцінно не врегульована в Україні. Тож інколи єдина допомога – це публічний розголос таких інцидентів. Якщо хтось думає, що у них це пройде безнаказано, якщо хтось не думає, що вони не узнають об этом или ще щось, то вони ошибаються, пускай не зав'язуються цим, пускай не обращаються в суди і все роблять в законному полі. Захистити позичальники в цьому випадку має законопроект номер 4241. Він передбачає врегулювання роботи колекторів, а також висуває вимоги до етичної поведінки з боржниками та вводить санкції за можливі порушення цих норм. Та наразі цей законопроект розглянули лише у першому читанні. Тож поки що родині Борисовичів та іншим українцям, які потрапили у схожу ситуацію, залишається тільки захищати себе самотужки. Владислав Євжецький, Денішевський, Євген Руденко, 7 канал. На честь 8 березня в одному з тролейбусів 9-го маршруту жінкам дарували квіти. Так співробітники КП «Одеськміселектротранс» вирішили привітати одеситок зі святом. На місці подій побував і наш кореспондент. У 9-му тролейбусі сьогодні по-справжньому святковий настрій. Жінкам, що заходить до салону, дарують квіти. Я взагалі не слухала, що в Одесі така акція проходить. Дуже неожиданно і приємно. Спасибо большое. Жінкам завжди приємно отримати подарки, внимання. І особливо в такий день. Спасибо большое, це було дуже приємно. Дуже приємно, що є такі люди, які дарять квіти дівчатам. Дуже піднялось настроєння, дуже приємно. Троянди для жінок передали депутати міськради, які побажали не називати своїх прізвищ. У всіх ми поздравляємо всіх одеситок, желаємо крепкого-крепкого здоров'я, міра, любві, радості, щасливих днів. Щоправда, безкоштовний проїзд для жінок та подарунки діяли лише на один рейс 9-го маршруту. Але гарні настрій жінкам комунальники обіцяють протягом всього дня. Галина Полящук, Євген Руденко, 7 канал. День весни відзначили і в Одеському зоопарку. Там прийшло веселе і барвисте свято, під час якого вітання отримали усі представниці прекрасної статі. Подробиці в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. Запальні аніматори, конкурси, ігри та танці. Для відвідувачів зоопарку цими вихідними підготували масштабну весняну розважальну програму. Найактивніші отримали смачні призи за свої старання, а всім прекрасним відвідувачкам директор зоопарку особисто дарував червоні троянди. Дорогі жінки, любимі, красиві, ми дуже вас любимо. Всі мужчини, по ізключення, повірте мені, вважають, що ви і є смисл їх життя. Все, що роблять мужчини, тільки ради вас. Всі свершення тільки ради вас. Тому що нічого не прекрасніше і божественніше, ніж жінка. Похід в Одеський зоопарк на свято весни став вже традицією для багатьох родин, які люблять тварин. Медведі ми любимо кормити, дуже. Яблуки у нас забрасують, вони зараз в такій клітці великій, у нас ціле діло. Да, ми всіх животних любимо. Як можна животних не любити? Ми любимо всіх. Птиць люблять кормити. І за традицією, після святкової програми відвідувачі відправилися годувати мавпочок. Для них підготували цілі букети з фруктів. Мішель Арманд, Валентин Мирза, 7 канал. Поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18-й годині.